Не чіпляти ярлики, закликає проект «Я зможу» фонду Олени Пінчук та платформа українських брендів «Всі свої». У центрі Києва відбулася презентація жіночих футболок з принтами проти гендерних стереотипів. 5 тематичних моделей створені в рамках конкурсу його переможцем – благодійним фондом «Друзі музею» у партнерстві з Одеським художнім музеєм. А образи для показу розробили учасники та експерти проекту «Подіум» нового каналу. Учасниці показу – відомі українки та лідерки думок. Серед них, зокрема, головна редактор сайту «Нове время» Юлія Макгафі, народний депутат України Олена Сотник, екс-заступниця міністра МВС Анастасія Дєєва. Згідно з онлайн-опитуванням міжнародної дослідницької компанії «Іпсос», на замовлення проекту «Я зможу» фонду Олени Пінчук та проекту «Всі свої» проблема гендерних стереотипів в Україні є гострою. 65% респондентів вважають, що основна роль жінки – бути берегиною дому та родини. Українці досі схильні думати, що жінки – слабка стать. Білявок вважають обмеженими, жіноча ініціатива в стосунках сприймається як легкодоступність. Жінку за кермом коштовної автівки називають утриманкою. Сьогоднішня подія закликає позбутися штампів щодо жінок, не мислити упереджено та не ділити світ за гендерною ознакою. Дійсно, є велика кількість стереотипів по відношенню до жінок. Це стереотипи є у жінок і до самих себе. Ми вважаємо, що ми маємо у 18 років або 20 років скоріше вийти заміж. Наш чоловік має бути багатий. Ми хочемо це змінити, ми хочемо, щоб дівчата були вільні щодо свого вибору. К сожалению, українське суспільство до сих пор дуже сильно патріархальне, дуже сильно настроєно, я б сказала, антифеміністське. Я прийшла сюди для того, щоб внести свій очередний якийсь небольшой вклад в то, чтобы разбить это предубеждение.